Вітаю вас в ефірі випуск найважливіших новин станом на 13 жовтня. В студії працює Олександра Балок. Сьогодні мої колеги готові розказати про таке. Наболіли питання. В Ужгороді обговорили нововведення у пенсійній реформі. Продукти харчування. Люди обурені. Ціни ростуть чи не щодня. Актуально. Шляхи вирішення сміттєвої проблеми на Хущині. Довгоочікуваний ремонт. На Мукачівщині відновлюють автошлях Кольчино-Пузняківці. Срібний мольберт. Наймасштабніший арт-конкурс триває в Ужгороді. Робота із сім'ями. У Мукачеві відбувся виїзний семінар духовенства. Ситуація у зоні антитерористичної операції загострилася. Зафіксовано 9 обстрілів українських позицій, з них 7 припало на Донецький напрямок. Про це повідомляє прес-центр АТО. На Луганському напрямку біля Кримського унаслідок вогневого протистояння із застосуванням стрілецької зброї отримав кульове поранення один український військовий. Постраждалий одразу був госпіталізований. Зараз його стан здоров'я задовільний. Окрім того, на Приморському напрямку від опівночі зафіксована одна збройна провокація. Із сумної статистики в ОБСЄ оприлюднили інформацію щодо кількості загиблих мирних жителів Донбасу. І цифра насправді жахає. 400 цивільних людей загинуло у зоні АТО від початку року. Основна причина – невпинні обстріли на Донбасі, передусім із забороненої важкої зброї. Досі є випадки порушення режиму припинення вогню, які документує ОБСЄ. Окрім цього, представник ОБСЄ додав, що активність обстрілів влітку 2017-го зменшилась, як і кількість зафіксованих втрат серед місцевого населення. Сьогодні, 13 жовтня, у Будапешті планують провести акцію самовизначення для Закарпаття. Раніше вона обурила українських дипломатів, про це повідомив голова МЗС Павло Клімкін 11 жовтня. Акцію ініціювала неурядова угорська організація. В МЗС Угорщини відзначили, що повідомили українському посольству про її проведення. Вчора, 12 жовтня, парламентська асамблея Ради Європи на осінній сесії провела термінові дебати закону про освіту. Відтепер на загальнонаціональному телебаченні 75% ефіру має йти українською. Такий законопроект було опубліковано в офіційній газеті Верховної Ради «Голос України» 13 червня і набув чинності він через 4 місяці від дня опублікування. Відповідно до документа, у загальному тижневому обсязі мовлення телерадіоорганізації, які здійснюють ефірне або багатоканальне цифрове мовлення із використанням радіочастотного ресурсу, передачі, фільми і новини, виконані державною мовою, повинні становити не менше 75% загальної тривалості передачі та фільмів у кожному із проміжків часу між 7 ранку і 18:00, а також між 18 і 22:00. Квоти не застосовуються до телекомпанії іноземного мовлення, а також до таких, які показують науково-просвітні передачі офіційними мовами Європейського Союзу, які здійснюють радіомовлення, телеканалам, освітні програми яких спрямовані виключно на вивчення іноземних мов. Про зміни в системі пенсійного забезпечення у зв'язку із прийняттям закону України про внесення змін до деяких законодавчих актів України щодо підвищення пенсій та стан проведення осучаснення пенсій говорили під час брифінгу у прес-центрі Закарпатської ОДА. Мої колеги теж там були, тому вони вже готові ділитися подробицями. Важливий не вік, а стаж та розмір заробітної плати. Вже з жовтня пенсіонери відчують пенсійну реформу в дії. В законі багато змін, але основні з них стосуються перш за все стажу. З 2018 року він повинен становити 25 років. Далі кожен наступний рік буде збільшуватися на один. Так, до 2028-го він сягне 35 років. У кого його немає, може купити. У кількості куплених років громадяни не обмежені. Коефіцієнт покупки, скажімо так, він удвоюється. Ми десь платимо 704 гривні, то для добровільного страхування треба 1408, тобто умножуємо на 2. Окрім того, за стаж зараховується підприємницька діяльність за спрощеною системою оподаткування, військова служба до 31 грудня 2017 року. Відпустка під час вагітності, включно з пологами, з 1 січня 2004 року до 30 червня 2013 року. Декретна відпустка з 1 січня 2004 року до моменту введення сплати страхових внесків за жінок, які доглядають за дитиною до досягнення неї 3-річного віку. Також є приємна новина для працюючих пенсіонерів. Згідно закону, їм будуть нараховувати і заробітну плату, і пенсію в повному обсязі. Відомості були надруковані до 28 вересня і вже подані на пошту. Тобто там вже пішли мінус 15%. Зараз оці додаткові відомості. Ми тих людей так
так то саме перерахували і пенсію їм доплатили. На ж вересень місяць, на листопад місяць, в повному розмірі отримали свій розмір пенсії. Але погана новина для суддів, прокурорів та держслужбовців. Для них спеціальні пенсії скасовані. Індексація буде змінюватися і зростання мінімалки з 2021 року на 50% зростання зарплати за попередні 3 роки та 50% зростання споживчих цін за минулий рік. Щодо мінімальної пенсії, то вона зросла до 1452 гривень. Для застосування перерахунку була взята середня заробітна плата 3764 гривень 40 копійок. Тобто та заробітна плата середня по Україні, на які на сьогоднішній день ми призначаємо пенсію теперішнім пенсіонерам. Перерахунку підлягали всі пенсіонери, які вийшли на пенсію до 1 січня 2017 року. Скасовано і пенсію за вислугу років, окрім таких категорій населення. Артисти зі стажем 20-35 років, працівники зі шкідливими умовами праці, особи з інвалідністю, жінки, які народили 5 і більше дітей, та інваліди з дитинства 50 років, військовослужбовці, учасники бойових дій 55 років з 25 роками стажу. Якщо особа набула потрібного стажу, вона може вийти на пенсію у будь-якому віці. Ціни європейські, зарплатня українська. І з початку осені – чергове здорожчання на продукти харчування. Ціни на овочі і фрукти в Україні прирівнюють до польських. А от м'ясо та гречка взагалі стали справжнім делікатесом. Що ж буде далі, залишається тільки здогадуватись. Яка цінова політика у Закарпатському хусті, дізнавалась Вікторія Василинець. Також їй вдалося порівняти ціни на харчі у супермаркеті та на ринку. Людям, які живуть на одну зарплату чи пенсію, доводиться виживати. Однак, аби вижити, харчуватися все одно треба. А що робити, якщо продукти вже стали недоступними? Всі продукти подорожали. Нашу пенсію не вистачає, не можеш прожити. Високі, звісно, високі. І з нашими зарплатами дуже високі. 1300 – то мінімально, за яке то на всі ціни, що то виходить. Люди невдоволені та занепокоєні і навіть обурені черговим здорожчанням продуктів харчування. Ціни на овочі та фрукти у цілому в Україні прирівнюють до польських. А от м'ясо та гречка взагалі стали справжнім делікатесом. Що ж буде далі? Залишається тільки здогадуватися. До долара все залежить, дуже багато. Прирівнює до долара, так? Так, звичайно. З початку літа м'ясо виросло в ціні приблизно гривень на 50 мінімум. Деякі види м'яса навіть на 100 гривень виросло. М'ясо мучне, овочі раніше такі не були дорогі, як тепер. Втричі виросло. Як ми раніше брали по 2,50 помідора, а тепер 18-20 гривень. Я думаю, дуже дорого. Крупа подорожали, але не настільки, як м'ясо і мучне. До прикладу, літр молока у супермаркеті можна купити за 20 гривень і вище, залежно від виробника. На ринку ж від бабусь за 18, півтори літра. Одне яйце зараз коштує більше 2 гривень. Цукор мінімум вартує 15 гривень за кілограм на базарі. У магазинах ціна коливається, однак перевищує 18 гривень за пачку у 900 грам. Рис на ринку від 15 до 30. У супермаркетах від 20 до 35. Ринкова ціна на гречку 30 гривень, у магазині від 25 гривень до 50. Окремі покупці кажуть, іноді в магазинах можна знайти ціни дешевші, ніж на ринку. Якщо комунальні, все не дуже. У магазині буває ще найдешево і так, і на ринку. Треба шукати. Дуже багато десь на ринку дешевше якісь продукти, якісь по магазинам дешевші продукти. У магазині не дуже, але відрізняються. Наприкінці літа експерти запевняли, що цінової межі не досягнуто. Звідси черговий стрибок цін та інфляція восени. За їх прогнозами, виросте комуналка. Через вартість палива і газу подорожчає проїзд, одяг і взуття додадуть ще 25%, а продукти – і всі 50%. Дорого. По наших зарплатах, по цих українських, дорого дуже. Як пенсія піднімається, так і продукти піднімаються. Експертами також доведено. Сьогодні середньостатистична українська родина витрачає щонайменше від 50 до 55% доходу на продукти харчування. Малозабезпечені сім'ї проїдають 80% місячного заробітку. Якщо порівнювати з європейцями, адже ціни у нас як у Польщі, то їм вистачає на харчування 12-18% прибутку. Це означає, що українці фактично виживають. Лише на хліб з початку року ціна виросла на 15%.
На Хущині досі актуальна сміттєва проблема. Місяць тому дійшло вже до блокади місцевими жителями тамтешніх сміттєзвалищ. Золотарівчанам увірвався терпець, і окремі з них хотіли закрити єдине в районі паспортизоване сміттєзвалище. Люди нарікали, що туди звозять сміття з усіх усюд, а права такого не мають. Та й саме звалище просто завалене відходами, і від цього вже страждають місцеві. Чи вдалося дійти консенсусу із владою, який стан справ сьогодні в Золотареві, знають мої колеги. Сміттєвий сором? Країна опинилася в заручниках ситуації чи політиків? Риторичне запитання, яке десятиліттями постає перед громадянами. На Закарпатській Хущині, до прикладу, сміттєва проблема також досі у процесі вирішення. Тут виною всьому небажання громади йти на зустріч владі. Земельну ділянку під будівництво сміттєпереробного комплексу чи зведення сортувальної лінії люди надавати не хочуть. Сміттєзвалищ на території своїх сіл теж не хочуть. Хочуть тільки одного – забрати сміття, яке, в принципі, самі й накидали. От і виходить, як не прикро, якесь замкнуте коло. Закрити його – то інакше, як ти кажеш, виходить, що вода плоха, вже у людей одно друге то. Бутилки пластмасові одно друге, такого у нас та й пластмасу, та й того одного не було. А тепер є. Значить, не треба нам, як вам казати, то. Зрештою, пан Василь пропонує державі відмовитися і від поліетилену, і від ПЕТ-пляшки задля чистоти довкілля. А поки, як от місяць тому у Золотареві, місцеві влаштовують так звані блокади єдиного в районі паспортизованого сміттєзвалища, що знаходиться майже на околиці їхнього села. Тому що люди проти смітника. За їхніми словами, ним користуються всі, кому не лінь, а це, на їх думку, неприпустимо. Зробили там звалище таке, що вроді було сільське, а вчинили та з усього району возять. Не знаю, що з ним планують, але треба було, хоча б його не було, хоча б було майдалеко від дороги десь. Звісно, закрили, обов'язково закрили, бо в нас ще один смітник є. Запасний? Там на, ну, в общем, на межі з Копашновом, там взагалі теж, де хрест, там, де ота вишка, телевишка. То невозможно, то ганьба, бо народ, і тут із-за границі десь проходять ті машини, і тут віддихати на Синевир, туристи, так. Да. Однак закриття санкціонованого сміттєзвалища – це не вихід, переконані інші селяни. Непотріб все одно накопичуватиметься і з'явиться ще більше стихійних смітників. Щодо компромісу з районною владою, то його таки знайшли. Після того, коли ми здійснили робочий візит з Юрієм Олексійовичем, вдалося досягнути згоди і такого компромісу відносно того, що все ж таки ми як район підставимо плече у забезпеченні і техніки, і палива з тим, щоб все ж таки провести більш-менш розпланування того сміттєзвалища. Відносно його закриття, то таке питання має вирішувати сама громада на відповідних чи зборах, чи на сесії з тим, чи продовжити його функціонування, чи все ж таки припинити відповідні роботи. По приїзді нашої знімальної групи на Золотарівське сміттєзвалище встановлювали огорожу. Перед тим працювала й техніка. Сміття згорнули, а з дороги відходи теж забрали. Щоб зняти ту напругу із твердими побутовими відходами, вирішити цю проблему може тільки будівництво відповідного заводу по переробці твердих побутових відходів. На превеликий жаль, вимушений констатувати на сьогоднішній день, що жодна із громад, які нам довелося відвідати разом із головою ради, навіть чути не хоче про те, щоб відповідний завод будували на території відповідної територіальної громади. Мотивація одна, чому у нас, а не у вас. Селяни кажуть, що інвестори приходили й у Золотарево. Хотіли будувати завод із переробки сміття, але одного їх бажання було замало. Чоловік хоче взяти, дайте мені всю землю у собственність, я кладу мусоропереробний завод і буде порядок. А вони б хотіли, або він мусор переробляв, а гроші давав на сільську раду. А сам або не мав нічого. А люди є заінтересовані, що поклали би там. Знову відсторонили. За клопотанням прокуратури, обвинуваченого в отриманні неправомірної вигоди директора Закарпатського базового державного медичного коледжу, вчергове зняли із посади. У прокуратурі повідомили, він розробив злочинну схему з вимаганням та отриманням хабарів від абітурієнтів, котрі хотіли навчатися у цьому закладі. Нагадаємо, у липні працівники прокуратури Закарпатської області спільно із співробітниками Департаменту управління захисту економіки, Головного управління національної поліції затримали Гури директора.
директора при отриманні $1000 США неправомірної вигоди. ДТП на трасі Київ-Чоп під Мукачевом. Дейво у канаві ще дві автівки пошкоджено. За попередньою інформацією, учасниками автопригоди стали кілька машин, серед яких Дейво, старенький Жигуль та ще одна Лада. На відео видно, що після зіткнення у кюветі на трасі Київ-Чоп залишився зелений Дейво. Інші автомобілі стоять на місці пригоди. Ще одна автопригода зі злочинним відтінком. Закарпатка вкрала у знайомого мерседес та влетіла на ньому у будинок. Аварія трапилася в селі Нагровець на Міжгірщині. Правоохоронці кажуть, до них надійшло повідомлення від жителя села Синевир. Він повідомив, що знайома йому жінка витягла з його куртки ключі та викрала його авто, припарковане поблизу ресторану. На мерседес Віто жінка поїхала в село Негровець. Та, не впоравшись із керуванням, водій зіткнулася з будинком. Ще вчора ми повідомляли про те, що голова Закарпатської ОДА заявив, дорожні фірми на Закарпатті, у тому числі й дуже потужні закордонні компанії, змушені призупинити роботи, оскільки Укрзалізниця начебто не дає вагонів для доставки витратних матеріалів з інших областей України. Сьогодні ж Укрзалізниця відповіла губернатору на його претензії. У прес-службі заявили, що намагаються рівномірно забезпечити усіх вантажовідправників рухомим складом, і вони не роблять суб'єктивних преференцій окремим регіонам. Окрім того, програма щодо відновлення автомобільних доріг триває і в інших областях держави. Тому пріоритет у забезпеченні рухомим складом, приміром, тільки Закарпатської області, може призвести до зриву виконання загальнодержавної програми ремонту доріг в інших регіонах, наголосили у прес-службі Укрзалізниці, коментуючи заяву голови Закарпатської ОДА Геннадія Москаля про зупинку дорожніх робіт в області. На Мукачевщині розпочався ремонт дороги Кольчино-Пузняківці. Автошлях давно потребував відновлення. Ями дошкуляли не тільки місцевим жителям, а й гостям краю, адже дорога пролягає туристично-рекреаційною зоною. На якому етапі наразі підрядники, розкаже Ірина Ковальчук. Стартував ремонт дороги Кольчино-Пузняківці. Укладати асфальтобетон підрядники почали зі з'їзду з траси Київ-Чоп у сторону селища Кольчино. Потреба відновлення автошляху назріла давно, адже пролягає туристично-рекреаційною зоною, де багато відпочивальників. Не менш зраділи і місцеві жителі, які змушені кожного дня долати гори дороги. Не дуже добре. Я з Клиновця приїхав. Перший з ремонту. Серйозно. Ламається, ламається, ходувався ламає, все ламає. Плохава. Но. А каміони ходять сюди, то грузи, розумієте? У нас тут дома отдиха, прекрасно, можна віддихати. Та і зробіть так, щоб було все, а не кусками. А цімну, бо чоловік пройшовся, я вже та, з дітьми, з внуками, і на машині проїхати, щоб було. Позивайте, які грузи тут ходять. Підрядники з Румунії наприкінці минулого тижня завезли техніку і з понеділка приступили до роботи. Вартість ремонту дороги довжиною понад 20 кілометрів від селища Кольчино до Пузняківців – 46 мільйонів гривень. Частина техніки готує дорогу під покриття асфальту, частину вже ми бачимо, що є вже асфальтове покриття. Укладають асфальтобетон спочатку на одній смузі, потім перейдуть на іншу. Для водіїв це тимчасові незручності. Вони повинні встигнути першу частину, одну треть вже там протягом 3 тижнів. Побачимо, як далі буде дорога, як погода буде сприяти чи ні, але ті гроші, які є на ремонтування цієї дороги, вони нікуди не зникають. І якщо навіть погода не буде сприяти, то як тільки буде сезон, знову ж таки, вони починають. У перспективі планують з'єднати два райони – Мукачівський та Перечинський. І туристи, які зможуть зекономити 60 кілометрів, будуть залишати кошти на Мукачівщині, де чимало туристичних та рекреаційних об'єктів. Третій етап художнього конкурсу «Срібний мольберт» стартував в обласній раді. Десятки художників зі своїми мольбертами розташувалися у вестибюлі приміщення. Дивуватимуть журі сьогодні імпровізацією. Як усе відбувалось, які враження у митців, як впоралися учасники із завданням, знають мої колеги. Запах фарб, ненав'язлива музика у кожному куточку мольберти. Дух мистецтва заполонив вестибюль приміщення облради. А біля полотен зосереджені з пензлями у руках молоді художники – учасники конкурсу «Срібний мольберт». Сьогодні їхнє завдання – здивувати журі своїми роботами на тему «Імпровізація». Це я буду використовувати трафарети, і
конкурс настільки розкриває тебе, настільки дозволяє тобі працювати з натхненням, настільки тобі дарує позитиву багато, і така організація, і такі завдання просто супер. На відміну від Андрія, який для свого твору обрав холодні кольори, Ангеліна Зужгорода вирішила обрати яскраві барви. Каже, закарпатській школі живопису притаманні світлі тони, тож вирішила бути їй відданою. Подобаються мені яскраві кольори, вони мене надихають. Хочу просто добре провести час і попрацювати в своє задоволення. Цьогоріч срібний мольберт вийшов на міжнародний рівень. Анастасія приїхала з невеличкого польського містечка Ополе. У своїй роботі дівчина планує відобразити два слова – усмішка та вихідний. А тим часом ділиться з журналістами враженнями від конкурсу. Мольберт – це дуже класна можливість поспілкуватися з різними людьми, з різних куточків України, з-за кордону приїхало. І взяти досвід, різний досвід різних шкіл. І тому це супер круто. Емма Левацька – член Закарпатської національної спілки художників України. Каже, прийшла поглянути на роботи конкурсантів, вкотре переконалася – Україна – країна мистецтва. Водночас висловлює свою подяку організаторам конкурсу «Срібний мольберт». Адже художниця, як ніхто інший, знає, наскільки молодим митцям потрібна подібного роду підтримка. Я дуже вітаю всіх учасників і велика вдячність організаторам, тому що це дуже потрібно, особливо для нас, для Закарпатської області. Це ж воно притягує людей. А в цьому році, якщо я не помиляюсь, є і з-за кордону поприїжджали до нас. Оце ж він отримав статус міжнародного, а це вже про щось говорить. У свою чергу провела на конкурс і своїх юних учениць. Дівчатам по 13 років, і сьогодні вони мали нагоду відчути себе справжніми досвідченими художницями. Ми хочемо дізнатися, як це, коли, наприклад, якісь професійні художники, як вони змагаються, як вони відчувають ці змагання, просто відчути цю атмосферу. Да, і побачити, як інші люди малюють, що вони роблять, як вони це роблять, почувствувати їхню цю атмосферу натхнення. Ну а власна імпровізація – це останній етап конкурсу «Срібний мольберт». Конкурсанти мають змогу творити до вечора, а згодом журі оцінять їх роботи. І вже завтра будуть відомі імена переможців. Тож бажаємо їм успіху. Виїзний семінар місії синоїдального відділу Української православної церкви у справах сім'ї відбувся у Мукачеві. Це вже 18-й захід і 8-ма область, де духовенство збирається, аби обговорити напрямки активної роботи із сім'ями на парафіях. Захід відвідала моя колега і вже готова поділитися подробицями. Методологія роботи з сім'ями на парафіях. Така тема виїзного семінару місії синоїдального відділу Української православної церкви у справах сім'ї. Захід, який цього разу організували в Мукачеві, почали з молитви. Ісі тебе славу силаєм, Божий Сину і Святому Духу нині і прісно, і о віки віков. Мета заходу – покращення роботи єпархіального відділу у справах сім'ї та допомога духовенству у налагодженні активної роботи з сім'ями на парафіях. Донести до нашої паси через священників, через настоятелів, через намісників монастирів, що сім'я – це важлива цінність, що це є щось святе. Основа сім'ї є, як пише святий апостол і святі отці, домашня церква. І на цього толкується і саме життя сім'ї, виховання дітей в цьому дусі. Потрібна молитва, потрібне покаяння, потрібне навернення до цінностей нашого православного краю, нашої рідної землі. Тоді запанує мир. Турбує духовенство сумна статистика. Більше 60% подружніх пар розлучається протягом перших кількох років спільного життя. Традиційні сімейні відносини вже не виглядають так привабливо для молодих людей. Сім'я виявилася нездатною протистояти сучасним випробуванням. Кризу переживають не тільки неоцерковані сім'ї, а й сім'ї православні, які стоять в нашому храму, і сім'ї священників. Церква повинна швидко і ефективно реагувати на ті зміни, що відбуваються в сучасному суспільстві, знайти продуктивні шляхи вирішення цієї проблеми. Серед них – створення недільних шкіл, сімейні, молодіжні, дитячі клуби, гуртки, дослідні центри, школи молодих сімей, передшлюбні бесіди тощо. Перспектива роботи, що ми маємо молодіжні братства. Всі знають, у нас у єпархії, при парафіях, в основному дві великі є братства, такі, які дуже активно діють, це Мукачівське і Ужгородське. І такого формату ми плануємо на парафіях робити сімейні клуби. В Ужгороді ми стартували.
Представники духовенства обмінялися досвідом роботи з сім'ями. Говорили про опіку над дитячими будинками, інтернатами, будинками престарілих, про співпрацю з переселенцями із зони АТО, ветеранами, проведення різних акцій, до прикладу, проти абортів. Відмітили необхідність висвітлення важливих тем у медіапросторі. Далі підняли проблему розвінчення. Адже такого поняття у церкві немає. Є лише благословення на другий шлюб. Тому що зараз це проходить, на превеликий жаль, на формальність. Формально прийшли, написали, архієрей підписав, розвелися, обвінчалися, другий раз розвелися, третій раз ми не благословляли нічого. На жаль, зараз більшість браків у своїй основі мають зовсім не християнські мотиви. Це і по розчету, і по зальоту, ну я ще буду про це казати. І більш за все нагадують не ну, в світі не таїнство перед Богом, а собачачі гульки. На жаль. Ми не вирішуємо гроші в контора долі людини, ставлячи резолюцію, благословляється другий шлюб. Ми не самі вже це вирішили. Ми тільки узаконюємо, але якщо навіть ви почули, що десь там хтось з кимось посварився в селі, запросіть їх до себе. Дайте їм відчути, що ви для них батько, що ви для них друг, що вони вам не чужі. Варто додати, це вже 18-й захід і 8-ма область, де духовенство збирається, аби обговорити напрямки активної роботи з сім'ями на парафіях. Величне свято Покрови Пресвятої Богородиці в Україні християни відзначають щороку 14 жовтня. Його вважають головним осіннім християнським святом, історія якого бере початок з подій далекого 910 року в Константинополі. Звісно ж, у цей світлий день віруючий християнин звертається з молитвою до Богородиці та просить в неї міцного здоров'я, допомоги, підтримки і захисту, а також допомоги в сімейному житті і, звичайно ж, в коханні. Прийнято вважати, що протягом усього року Богородиця оберігає людину, яка в неї в цей день просить допомоги, покриваючи її безпосередньо своїм покровом. 14 жовтня також урочисто вшановується українське козацтво та вважається річницею заснування у 1942 році Української повстанської армії. А з 2015 року, згідно з указом президента України, від 13 жовтня 2014 ця дата ще й офіційно відзначається як День захисника України. Мукачевець виборов бронзу на чемпіонаті країни зі спортивного орієнтування на велосипедах. Майстер спорту України Олександр Касьянов вкотре завоював нагороди. У змаганнях на Харківщині він був єдиним представником Закарпаття і подолав 15-кілометрову трасу. Бабине літо. Протягом вихідних та наступного тижня очікують потепління без опадів. Термометри покажуть до плюс 15, плюс 20 градусів. Разом із цим ночі будуть холодними – до 10 градусів. Також в Закарпатті протягом 13-14 жовтня очікується можливе посилення вітру південно-західного напрямку. Проте усім на радість тепло буде. На цьому у мене все. Гарних вам вихідних та тільки приємних звісток. У студії працювала Олександра Балох. До нових зустрічей!